Теодор Ромжа народився 14 квітня 1911 року на Раківщині в селищі Великий Бичків у багатодітній родині. В 11-річному віці батьки віддали його до Хуської державної гімназії. Закінчивши її з відзнакою, отримав чимало пропозицій щодо продовження освіти у Празі на лікаря чи інженера. Проте ще за час свого навчання в гімназії Теодор вирішив пов'язати своє життя з церквою. Є згадка одного бувшого сокласника, фактично не сокласника, вони в місті жили у Алумнеумі, який згадує розмову Теодора Ромжі з батьком. Коли він був на 6-му класі гімназії, він вже тоді казав, що я хочу йти на священника. Батько йому сказав, що знаєш, ти ще дуже молодий. Як закінчиш гімназію, тоді ми поговоримо. Закінчивши гімназію, Теодор згадав ту розмову батькові і своє рішення не змінив. Того ж 1930 року поступив до духовної семінарії. Теодор Ромжа у 36-му році, 25 грудня 36-го року, був висвячений у Римі на священника і висвятив його російський емігрант Олександр Євріїнов, який з православ'я перейшов до греко-католиків, і він його там висвячував. Першу службу свою відкінчив у катедрі святого Павла у Римі. У 1937 році Теодор Ромжа повернувся на батьківщину, оскільки у чехословацький період всі священники повинні були пройти курси військової підготовки. І для цього його направили до Праги, в офіцерське училище. А через рік в Європі почалися сумнозвісні події, які торкнулися в першу чергу Чехословаччини – Судетська змова і її наслідки. Він виїхати в Рим не міг. Він хотів продовжити навчання, хотів докторську дисертацію захистити. Тоді він приїхав із Праги і просив Олександра Стойку, щоб його назначив на парохію, щоб він без діла не сидів вдома. І він був назначений у 38-му році іменно адміністратором таких парохій, як Березово і Нижній Бистрий Хуського району. А вже в 1939 році єпископ Олександр Стойка призначає його на посаду професора філософії та спіритуала, тобто духівника в Ужгородській духовній семінарії. І як важко б не було у часи війни та подальшого входження краю до складу Угорщини, післявоєнний час, а саме діяльність радянської так званої визвольної влади, принесли греко-католикам чи не найбільшої біди – переслідування, а потім заборона їхнього віровчення. Ватикан чудово знав настрої комуністів. То Рим назначає адміністратором єпископа сусіднього єпископства Гайдорогського, отця Микола, фактично владику Миколу Дудаша, який управляв єпархією. У нього завдання було яке? Підготовити священників до прийому радянської армії. Він проводить такі збори в Мукачеві, збирає священників, проводить в Ужгороді і проводить в Хусті. Проте невдовзі Миколу Дудаша відправили в Нірідьгазу, а з приходом радянських військ він взагалі втратив контроль над життям Мукачівської єпархії. 24 вересня 1944 року на владику ординарія Мукачівської єпархії греко-католицької церкви хіротонізований Теодор Ромжа, який фактично керував єпархією з 1944 року. За цей час органи безпеки продовжували тиснути на єпархію, проводили бесіди з вірниками та священниками про перехід до православної віри. Теодор Ромжа тримався до останнього і, зважаючи на його непохитну позицію, владною радянською верхівкою було прийнято рішення про його усунення, тобто вбивство. 27 жовтня 1947 року на нього було вчинено заздалегідь спланований НКВС-замах. Єпископ повертався з Лохова після освячення місцевої церкви. Зі спогадів одного з семінаристів, який перебував з єпископом у момент замаху, у карету, на якій пересувався владика, на шаленій швидкості в'їхала вантажівка. Це трапилось між сучасними селами Іванівці та Лохово. І тепер про це нагадує ось такий монумент. Отець Даниїл надав архівний акт оформлення ДТП. В ньому ж вказані попередні обставини аварії та прізвища постраждалих. Вочевидь, вбивці не знали, хто саме з тих осіб, що перебували в кареті, Теодор Ромжа. Тому били абсолютно всіх. Ці семінарісти були викинуті на поле, і вони встали і бігли в село, кричачи. За ними теж гналися. Але із машини зійшли ті, які супроводжували, і почали добивати.
дуже сильно вони не знали, хто із них Теодор Ромжа, а хто там три священники були, і дуже сильно побили Данила Бачинського. Ну і Теодор Ромжа пострадав теж, зуби в нього вилетіли. Замах не вдався, і випадкової смерті, ніби внаслідок нещасного випадку, не вийшло. Але радянська безжальна машина не зупинилася. Саме у цій лікарні, теперішній Мукачівській ЦРЛ, у ніч на 1 листопада 1947 року помер Теодор Ромжа. Довгий час вважалося, що помер єпископ внаслідок аварії. Проте генерал Судоплатов у своїх спогадах вказав, що вбила насправді єпископа медсестра отрутою курари, що діяла за наказом місцевих органів безпеки. Про наявність цієї отрути в кістках єпископа засвідчила експертиза, що була проведена вже в часи Незалежності. Поховали Теодора Ромжу за традицією в Кафедральному соборі в місті Ужгород. Після цього радянська влада оголосила про ліквідацію єпархії і передачу майна Російській православній церкві, в тому числі собору. І вже на початку 90-х, після відновлення Мукачівської греко-католицької єпархії, собор повернуто єпархії, і в ході досліджень підвалів виявлено останки Теодора Ромжі, які вже вважали втраченими, як багато інших залишків постраждалих за віру, що були знищені радянською владою. У 2001 році папа Римський Іван Павло ІІ, відвідавши Україну, причислив Теодора до лику блажених.